Для вступу денна форма, заочна чи заочно-дистанційна, на базі освітнього ступеня бакалавра, спеціаліста чи магістра, термін навчання 1 рік і 4 місяці, потрібно. Перше. Пройти реєстрацію в електронному кабінеті з 1 серпня. Друге. З 16 серпня по 23 серпня 18.00 включно завантажити електронну заяву до вступу. Отже, на бюджет потрібно скласти фахове випробування, яке буде організовано онлайн чи офлайн викладачами університету, до якого ви подали документи. Дати проведення будуть повідомлені в особистому кабінеті. Плюс потрібно завантажити мотиваційний лист. На контракт тільки завантажити мотиваційний лист. До речі, як написати успішний мотиваційний лист, залишаємо посилання в описі до цього відео. Після цього чекати на оголошення набору для бюджетної форми 20 вересня, а для контрактної 25 вересня. Бажаємо успіхів і чекаємо на тебе!